Освітні права здобувачі освіти національних меншин обговорили за круглим столом в Ужгороді, зокрема в ракурсі уникнення дестабілізації мультинаціонального Закарпаття. Адже вкрай понад 200 національностей, які роками мирно співіснували, і зараз стоїть завдання зберегти цю тенденцію та не дозволити ворогу розхитати суспільство. Сидно під киванок, вітам всіх прийомних, важені пане та милі дами, Боназіра, вітаю вас, шановні освітяни, науковці, Закарпатті, представників всіх закарпатських національних спільнот. Ми зберегли свою мову, культуру, вишиванку, дякуючи тому, що ми всі національності жили в мирі, злагоді і розуміли одне, що ніхто не може бути іншим, всі мають однакові права. І це насправді дуже важливо. Сьогодні в Закарпатті немає міжнаціональних конфліктів, немає ніяких сепаратистських настроїв, будьте в цьому впевнені. І все, хто розігрує цю карту, він допомагає насправді ворогу розхитати в наймирному регіоні. Ми завжди підтримували і будемо підтримувати всі національні спільноти. Це не право, це обов'язок титульної нації, українців, яким я є. Тому це наш прямий обов'язок з вами. Понад 100 шкіл в Закарпатті, де навчаються представники нацменшин з чеською, словацькою, румунською, угорською та іншими мовами навчання. Права дітей – першочергове завдання освітян наразі, запевнила заступниця міністра освіти і науки України Віра Рогова. Є новий закон про національні меншини, який підписав президент України. Ми чекаємо його саме введення в дію. І у нас є своє профільне законодавство, цей закон про освіту і закон про загальну середню освіту, і інші документи, і концепція нової української школи, тому що ми поряд із цим ще йдемо в реформі нової української школи, тому в нас є всі законодавчі підстави працювати в законодавстві. І я хочу, щоб всі зрозуміли, що кожен громадянин маленький нашої країни, учень нашої школи, він зобов'язаний знати державну мову. Що стосується рідної мови, ми будемо підтримувати для того, щоб вони вивчали і рідну мову, і іноземну мову. І чим дитина буде більше знати мов, для нас це будуть плюси. Крім багатомовності, яка в пріоритеті, діджиталізація і математична освіта – такі три основні завдання нової якісної української освіти, аби кожна дитина була конкурентно спроможною на ринку праці. Зберегти освіту в такому сенсі, як вона є в нашому краї, тому що для нас це надзвичливе завдання, і кожна дитина не повинна бути поза освітнім простором. Створюються всі умови. Перш за все, це дидактичні умови, безпосередньо це безпекові умови, і найважливіше – це для нас той потенціал, який ми повинні передати. А передати потенціал ми можемо від вчителя до дитини, від дитини до вчителя. Чому? Тому що має бути такий взаємозв'язок. Це перша така теза. Друга теза – це є збереження тих традицій, які поколінно є в нашому закарпатському краї. Оскільки ми рухаємося в європейський простір, то якраз ми цим самим сьогодні ж круглим столом хочемо обговорити, як саме зробити так, щоб наші діти володіли на рівні української мови, тому що це державна мова, і це кожен має знати, що це його генетичний код, українська мова, хто проживає на Закарпатті, проживає в Україні, і знати ті мови, які є за потребою для неї. У професійному колі підняли наболілі питання щодо навчання під час воєнного стану. Адже чимало дітей наразі за кордоном, багато вимушено переселених, дехто залишився на окупованих територіях, але всі діти мають право на освіту. Будемо говорити не лише про угорську мову. Сьогодні доєдналися до нас інші області. Це у нас і Чернівецька область, це сьогодні і Львівська область. Ми хочемо подивитися всю проблематику, яка існує в регіонах. Ви розумієте, що сьогодні дуже багато наших дітей, які переселені із окупованих територій, ви знаєте, із східних, там, де йдуть бойові дії, і вони сьогодні навчаються у наших громадах. І громада Закарпатської області сьогодні приймає велику кількість дітей. Тому ми хочемо всю проблематику подивитися по всіх громадам, по дітях, які навчаються в школах з нацменшинами, і визначити ті пріоритети, над якими сьогодні нам треба буде далі продовжувати працювати. Окрему увагу приділили інклюзивній освіті та безпеці під час освітнього процесу. У рамках триденного робочого візиту заступниця міністра освіти і науки України, крім участі в круглому столі, відвідала закарпатські школи з різними мовами навчання. Далі заплановані поїздки у громади, зокрема Солотвинську та Бергівську.